Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з екології. Здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами поговоримо. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, це ліс. Сьогодні ми поговоримо саме про нього. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти. Щоб нашій природі нічого не загрожувало, треба дотримуватись правил поведінки в природі. Не можна кричати і галасувати, бо це домівка для тварин, комах і птахів. Вони там живуть. Не залишайте у лісі сміття і вогонь. Вогонь може миттєво знищувати все живе на своєму шляху. Не виривайте з корінням ягоди і гриби, бо вони більше не виростуть. Не руйнуйте мурашники. Там живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи і дуже корисні для природи. Не топчіть гриби і рослини, які ви не збираєте, бо ними харчуються тварини. Не зривайте рідкісних квітів, занесених до Червоної книги України. Не руйнуйте гнізда птахів. Не ламайте гілки дерев та кущів. Всі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато і загинуть. Любіть і бережіть природу.